Слава Україні, товариство! Це не прямий ефір, а запис. Ось зараз ми знаходимося тут в Карпатах. Є такий заклад «Лісова каска», і тут є ось така в лісі каска. Бачите, отакий от поребрик стоїть, автоматично відкривається з пульта. А за цим поребриком знаходиться дача Медведчука. Ось позаду мене стоять хлопці, бачите, які ось гарно фінансуються, гарно одягнені, які просто не дають можливості нам проїхати, подивитися ближче дачу Медведчука. Ось так. Звідки ці гроші беруться фінансувати цих хлопців? Звідки беруться гроші фінансувати ту охорону, яка там з автоматами ходить? Бог його знає. Але нехай Медведчуки і вся їхня шваль знає, що ми знаємо, де вони. І настане час, коли ми прийдемо до них в гості. Не просто так, от як ми зараз приїхали, а по-справжньому. І, до речі, по скрипту. Сьогодні київський «Сокіл» на чолі з Володимиром Назаренко проводить потужну акцію по блокуванню, політичному блокуванню автозаправних комплексів «Гласко». Ці автозаправні комплекси належать Медведчуку, а Медведчук – це кум Путіна. Так що, товариство, закликаю всіх підтримати акцію Володимира Назаренка, депутата Київради від ВО «Свобода», і долучитися до неї. І ні в якому разі не купувати паливо в мережі АЗС «Гласко». Тому що ви фінансуєте ось цих ось хлопців, зелених чоловічиків, усіх ось биків, які охороняють Медведчуків, і фінансуєте знищення нашої держави. Стоп, Гласка. Слава Україні!